Слава Боже, для вас помолимось. Царю Небесне, утішителю душі істини, що всю даєси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і селися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мою вухо, щоб я була готова до слухання Твого Слова. Пересвітлом Слова і Духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе серця усіх людей. Амінь. Євангелія від Марка. І увійшов у Єрусалим у храм і оглянув усе, що було вже пізно, то вийшов з 12 у Витанію. Наступного дня, коли вони виходили з Витанії, зголоднів. Побачивши здалека смоковницю, вкритим листям, проступив, чи часом не знайде чогось на ній, та підійшовши до неї, окрім листя, не знайшов нічого, бо ще не була пора смоков. І озвавшися, промовив до неї, «Нехай ніхто повіки не споживає плоду з тебе». А учні чули це. І приходять вони в Єрусалим, і війшовши у храм, Ісус взявся виганяти тих, що продавали і купували в храмі. Перекинув столи міняйлів та ослони тих, що продавали голубів. А й не дозволив, щоб хтось будь-що переносив через храм. Навчав він їх і казав їм, «Хіба не написано, дім мій домом молитви називається для усіх народів. А ви з нього зробили печеру розбійників. Почули це первосвященники і книжники, та й шукали, як його би погубити, але боялися його, бо весь народ подивляв його повчання. Увечері ж вийшов поза місто. Проходивши тудою вранці, вони побачили смоковницю, всохло від кореня. Тоді Петро, згадавши, каже йому, «Учителю, дивися, смоковниця, що ти прокляв, усохла». Ісус же у відповіді сказав їм, «Майте віру в Бога. Істинно кажу вам, що хто скаже цій горі, дивися і кинься у море, та не сумніватиметься у своєму серці, лише віритиме, що станеться те, що каже, то буде йому так». Бачимо, що ситуація така, що Ісус приходить і виганяє мінялів, перевертає столи, ті, що продавали, ті, що міняли. Тобто була якась нечисть в храмі. І сьогодні Ісус запитує мене, тебе, чим наповнений наш храм? Храм Святого Духа. Хто живе на всередині? Чим ми переймаємося, про що клепочемося в нашому серці? Які думки носимо? Можемо ствердити, що думок про вічність, про Бога і про Царство Небесне не є багато. Переважно ми думаємо про земне, про нашу роботу, обов'язки, діти. І це в нас не ощасливлює. Про те, що буденне, сіре, кожного дня те саме. Чи Господь перебуває у нашому серці, у нашій рутині? Чи в нашому храмі є міняйли? Чи щось, може, ми маємо якийсь неспокій в нашому серці? Запитаємо себе, що ми носимо з собою? Чи ми маємо відкрити серце надія Духа Святого, щоб Дух Святий нами керував,
що ми почувалися вільні і щасливі. Ми можемо бути бідні, але можемо бути дуже щасливі. Можемо мати багатство все на світі, але бути нещасливими. Чи ми є сьогодні щасливі з Богом? Запитаймо себе. Господи, я тобі дякую за сьогоднішнє Слово Боже, яке для мене відкрилося. Хочу, щоб ти в мені жив. Хочу, щоб я пам'ятала тебе кожної хвилини. Навчи, що мій храм Святого Духа завжди був щасливий, завжди наповнений Святим Духом. Навчи мене свідчити іншим про тебе, що ти є живий. Що ти є живий у кожній людині, тільки що вона могла тебе відкрити. Амінь.